стартували ігри у 29-му чемпіонаті України з баскетболу серед чоловіків. Це другий сезон у першій лізі для білоцерківської команди «Рух молоді спортліцей». До останнього моменту було невідомо, чи прийме команда участь у першості. В літній період не було зрозуміло, чи буде взагалі у нас місцева команда, але завдячуючи президенту Федерації баскетболу України Бродському Михайлу Юрійовичу, який знайшов порозуміння з нашими генеральними спонсорами, це Константин Олексійович Єфименко, компанія «Біофарма» і «Триба». Дуже велика подяка їм за те, що вони долучились до розвитку баскетболу. Також хотів подякувати Палачанину Володимиру Геннадійовичу, який не один рік поспіль допомагає розвитку баскетболу. В минулому році допомагали першій лізі і в цьому році теж відгукнулись щодо фінансування і підтримки команди. Також є порозуміння з депутатським корпусом, з цим головою щодо фінансування можливого муніципального баскетбольного клубу, а саме підтримка муніципального клубу в частині розвитку і популяризації баскетболу. Можливо, буде фінансування на наступний рік, в рамках якого ми зможемо вже бачити якусь тенденцію розвитку команди. Ось це один із поштовхів для молоді себе реалізувати в баскетбольній команді, заграти професійно. Ось для міста це, звичайно, туристичний і спортивний розвиток, ось популяризація здорового способу життя. Тож 2 та 3 листопада у залі ДЮСШ номер 1 відбулось протистояння між «Рух молоді спортліцей» та ХДУ «Автоплаза» Херсон. У перший день рахунок відкрив Володимир Чорний, Біла Церква. І перші чверті господарі вели у рахунку, але, на жаль, перемога дісталась гостям – 90-76. У другий день команда поповнилась ще 2 досвідченими гравцями і вдача посміхнулась білоцерківцям – 67-61. Матчі були цікаві до останньої секунди. Гравці тримали вболівальників у напрузі. Лідерами «Рух молоді» спортліцею в іграх проти Херсону стали Дмитро Корабльов та Володимир Гамов. В цьому сезоні наша команда – це сплав молодості та досвіду. Підключили обох опитних ігроків, які повинні показати молоді примір. І я думаю, що з кожною грою ми будемо прибавляти за счет того, що молоді буде вчитися. Старші товариші будуть помогать, приносить свою какую-то пользу. Но это дело времени. Расчет идет на то, чтобы молодежь у нас росла. Хотілося б також висловити подяку директору «Колфіксу» Володимиру Балясникову за вихованців, які другий рік поспіль грають за Білу Церкву, та ветеранам баскетболу Дмитро Подоляці та Костянтину Тарасенко, які провели на баскетбольному майданчику під час гри більшість часу та показали результативну гру.